Нова виставка у галереї благодійного фонду Гері Боумена. Цікава вона тим, що тут зараз представлено одразу два майстри. Вірніше, художник і художниця. Вони є подружжям. Ніна та Сергій Резніченки, попри свіжий, юний і неповчальний зовнішній вигляд, вже встигли стати львівськими класиками. У Львові вони вже давно вважають себе львів'янами. До речі, Сергій вчився у Санкт-Петербурзі і пітерцем себе теж вважав. Загалом же художників у певний період мандрів надихали і Європа, і США. У розмові з нами художники запропонували не зациклюватись на термінології і класифікації, а просто насолоджуватись роботами. Тож завдання для вас. Для початку спробуйте відрізнити, де роботи Сергія, а де Ніни. Ну, гаразд, от і підказка. Ніна на цій виставці останніх робіт подружжя представлена традиційною жіночою тематикою, переважно квітами, а Сергій – традиційною чоловічою тематикою – оголеними жінками. Взагалі немає ж людини, котра абсолютно чоловік чи жінка. Тобто все намішано, тільки в процентному відношенні, там, скажу, ти на 60% чоловік, на 40% жінка, наприклад. Це всі люди так, да? Плюс-мінус. Тому моменти, іначе ми б один другого не розуміли. Як уживається подружжя художників? Творчі суперечки бувають? Ну, тільки творчі, скоріше. До серйознішого доходить? Серйозні, творчі, так. Кидання пензликами. Ні, метання мастихінами. Ні, ну коли така точка, коли вже картина йде до завершення і, ну скажімо, Ніна малює і таке вже має завершитись роботу, вже все, щось чуть-чуть не вистачає. І не дай Бог мені якось так кисло подивитись на цю роботу, вона відчує, що все погано, вона в такій ейфорії, що от вже має. Ну і зразу настрій опускається, вона зразу на мене, я відчуваю, вже пішла така, що я повинен реабілітуватися. Правда? Добре. Ні, ну це правда. І можна сказати, навпаки, наприклад, Сергій малює і каже, ти чому так, чому в тебе таке дихання? Щось плохо там не подобається тоді? Ні, ну це такі тонкі речі, що коли двоє працюють, тут дуже складно, бо чуть-чуть і ти вилітаєш, якби, бо буває дуже часто це все на нервах проходить. Розподіл території в майстерні є? Є, так. Мій мольберт ближче до вікна, її так далі. Ну і деколи може бути розподіл в часі. Мені потрібно бути і в майстерні, Сергій зараз відсутній, і навпаки. Вона мене виганяє, тому що їй треба бути. Я це розумію. І навпаки. І навпаки. Раніше ж було як? Я вчилася в Сергія живопису олією, тому що я акварелістка. Звичайно, я дуже багато брала в Сергія. І живопис був набагато більше, ну, якби, я думаю, що був схожий на Сергія. З часом це от проходить. Так. Я думаю, що це навпаки більше. Ну, це циклічність якась існує. Ти більше зближуєшся і знову. Уходиш, кожен входить в щось своє. І знову вертаєшся. Це якийсь такий процес. Це нормально, це...